Постійні пасажири маршруток зітхнули з полегкістю, пільговики зраділи. На черкаські дороги повернулися тролейбуси. Їх не було майже місяць відтоді, як 25 березня весь колектив тролейбусного парку оголосив безстроковий страйк та вимагав виплати заробітної плати. Домовитися із страйкарями міській владі вдалося лише наприкінці минулого тижня, коли в КП «Черкаселектротранс» переобрали страйковий комітет. У доведенні робітників до відчайдушних кроків мерія звинувачує попередній уряд, який не відшкодував вартість пільгових перевезень, а також керівника підприємства. Останнього міська влада обіцяє звільнити найближчим часом. Він буде звільнений за те, що він довів підприємство до такого стану, до страйкового стану. Була ціла низка випадків неефективного використання коштів підприємства. Ну, скажімо, величезні площі в гуртожитку. Більше 400 метрів здавалися в оренду по символічній ціні. Більше того, директор підписав угоду про те, що кошти не повинні надходити в готівкою, а надаватися паркетною заготовкою. Зараз шукаємо цей паркет, де ж він дівся. За рахунок вартості проїзних квитків, за рахунок доходів від перевезення пасажирів, отримувалася їдальня абсолютно збиткова.